Гуманітарна допомога від угорської комунічної служби, вантаж вартістю 3,5 мільйони євро, прибула до Берегова. Наприкінці минулого року таку допомогу отримало Закарпаття. Цього ж разу вона була розкинута по Україні. Мова йде про апарати штучної вентиляції легень. Півсотні таких було передано угорцями. Була велика робота по організації логістики цього процесу. У підготовці цього процесу ми просили підтримку від пана губернатора і його служб. І дякуємо. Дякуємо, що ми отримали від вас цю допомогу. Ми будемо супроводжувати цей вантаж. Наші співробітники проведуть відповідну адміністрацію, значить, передачу цих машин. І будемо допомагати в тому, щоб ці машини не тільки доїхали до лікарень, а були там встановлені, введені в експлуатацію і був навчений персонал. Наша робота стосується не лише Закарпаття, а й усієї України, зазначив голова екумінічної служби. 10 областей, в яких 46 медзакладам незабаром буде передано ШВЛ-апарати. Прошлий раз ми зустрілися з вами тут, і тоді 50 апаратів штучної вентиляції легенів було передано для Закарпаття. Тепер сьогодні звідси вийде новий гуманітарний вантаж, який прибуде у 10 областей України. Всі ці ШВЛ, вони уходять в інші області, в Закарпатті не залишається з цієї партії нічого, але ми дуже тішимося тим, що можемо таким чином приймати участь у допомозі іншим регіонам України. Ну, це 10 областей, це від Донецька до Львову фактично. Тобто і Центральна Україна, Житомирська область, тобто 10 областей. Анатолій Полосков додав, що це високовартісна та дуже серйозна допомога для лікарень країни. А співпраця з угорським урядом слугує прикладом, як потрібно один одному допомагати. Я хочу подякувати від всіх областей, які отримують це обладнання медичне. І серед тим екосонозуса шмедяневий бе окімекко пемойдес то фесереліш. За те, що ви допомагаєте нам. А за те, що звертаєте увагу не тільки на Закарпаття, а відносно цього вантажу, це якраз мова про інші області України. І що нам Чокарпа, то яро. Фідія не кода, вони можуть ще остосадити мене з якихось українців. Наша співпраця значно ширша, ніж конкретний цей вантаж. Дай Боже, щоб воно нам не потрібно було, але дуже добре, що воно є. Анатолій Полосков звернувся до посла доброї волі екумінічної служби Левої Аніко. Кисаним сейфом.